успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. У 70-х роках компанія «Кун» запатентовує власний винахід – тромбовидний корпус, а через кілька років створює сівалку прямого висіву SD-300. Вона стає еталоном. Кінець 80-х. Брати ЮАР об'єднуються з «Кун» – світовим лідером з виробництва сіна та сінажа. Половину продукції гігант експортує по всьому світу. За рік до цього з конвеєра сходить мільйонний плуг КР-65. У 89-му компанія стає чемпіоном Європи з «Оранки». Таким був один із найяскравіших моментів 190-річній історії бренду «Кун». Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс. Сьогодні у випуску: французькі сири виробляють в Україні, поки на приватних фермах. Гібрид яблука і вишні. У нас почали вирощувати незвичний сорт фруктів. Рекордний бутерброд. На Херсонщині зафіксували патріотичне досягнення. Україна втрачає корів. За роки незалежності молочне і м'ясне стадо зменшилося у 4 рази. Агроексперти зазначають, галузь збиткова, тож і надалі кількість худоби буде зменшуватись. При цьому кількість свиней впала втричі, а овець та кіз – вшестеро. А значить, ціни на м'ясо продовжать рости. Спочатку наступного року в Україні залишаться лише 3 сорти молока. Вже із січня 2018-го молоко другого ґатунку та негатункове молоко, яке виробляють селянські господарства, заборонять переробляти. Експерти зазначають, зміни скерують виробництво української молочки у бік Європи та захистять споживачів від неякісного продукту. Вітчизняні аграрії відмовляються вирощувати овочі в закритому ґрунті. Причина – зростання цін на енергоносії. Саме через це чимало підприємств уже припинили свою роботу. Нині охочих вкладати кошти в розвиток тепличних господарств вкрай мало. На Херсонщині приготували гігантський бутерброд із салом у вигляді тризуба. Страву вагою понад 2 центнери склали з маленьких бутербродів. Величезний смаколик одразу потрапив до книги рекордів України. Сільське господарство – це важка праця. Тут кожна деталь має значення. Будьте сильними, будьте з Кун. На відстані кількох кілометрів від Львова на сімейній фермі. Ось так виготовляють сири за традиційною французькою технологією. Більше 10 років тому бельгієць Бернар Вілем приїхав в Україну одружуватися. Склалося не лише в коханні. Фермер вирішив нагодувати українців справжніми козиними сирами. Кротен, рікота, томет, фета, бюш. І це не весь список, який пропонують на господарстві. Томет. Насиль там Селембек. А ще Дмитров'єн, на честь села Дмитровичі, де знаходиться ферма. Тут альпійські кози дають по 600 літрів молока в рік. Живуть у теплі, чистоті та ще й під музику. Головна вимога до працівників господарства – не вживати алкоголь, гладити кіз та розмовляти з ними. Мене звати Бернар Вілем. Я з дружиною піввласник цієї ферми, це козини ферм. І ми робимо козий сир з французької технології. У Франції 50% козиних ферм – це невеликі сімейні господарства. Проте у них у всіх є власні сироварні й минні цехи з переробки. Такий домашній сир на 20% дорожчий від заводського продукту. Проте його більше цінують, адже він виготовлений вручну. В Україні ж козівництво тільки починає розвиватися. Успіх закономірний, коли поруч надійний партнер. Коли немає часу на компроміси, коли кожна помилка обходиться надто дорого, потрібна надійна підтримка. В Україні вирощують незвичні сорти яблунь. Плоди яскраво-червоного кольору ззовні і всередині. Нагадують спілу вишню. Наразі під посадку яблуко-вишні закладено 15 гектарів саду. Як зазначають експерти, плоди добре підходять для виробництва соку та заморозки. А ще їх використовуватимуть для профілактики онкологічних захворювань. Перший врожай в Україні сподіваються зібрати вже цієї осені. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс.